ну ділісь. Ну я ні на що не сподівався спочатку. Блін, не буду крутити душою. От ця штука, що можна вкрасти. Це нова штука, да. Сьогодні тільки відбувається. Да. І коли сказали, що, ну, типу, я вже заспокоївся, я сьогодні йду з проекту і все. Але коли сказали, що може хтось когось там вкрасти, не буду кривити душою, повторюю, в мене зажавіла маленька десь надія. І я дуже через це злився, тому що розумію, що, ну, навіщо, блін, все одно так не вийде, не вийде. Ти владієш язиком любви? Ой, я в цьому штуці взагалі дуже, знаєш, такий скромний і топорний. Тому що зараз на голосі почалися ефіри, і може хтось мені дівчата підійти і сказати, ой, ти такий крутий, там класно співав. І я в такі моменти просто можу і втікаю просто. Це, може, є твоя мова любові? Не може така сором'язливо раструбати. Твій акцент. Так, акцент. Твій акцент любові.